ласка, де будуть проходити дебати? Власне, дебати будуть проходити у студії ток-шоу «Зворотний відлік». Ми бачили це ток-шоу як політичну дискусію дуже успішно між кандидатами на пост президента України у першому турі. І сам формат цього ток-шоу був надзвичайно успішний, я би сказала, безпрецедентний для українського медіапростору, коли абсолютно незалежний майданчик. І всі кандидати абсолютно в рівних умовах, в однакових правилах гри за цією дискусією спостерігають онлайн-експерти, які перебувають в студії, так само VoxCheck, тобто фактчекери, які прямо в прямому ефірі перевіряють, чи те, що було сказано кандидатами, є дійсністю, чи це є правда, чи це є неправда. Одразу можуть поставити експерти відповідні запитання по блоках повноваження президента до кандидата, присутнього у студії. Власне, ходімо, подивимося, покажу вам студію «Зворотного відліку». Ось тут. Студія, вона починається з такого проходу. Цей прохід, яким рухається спочатку ведучий, це Мирослава Барчук та Павло Казарін, які були в ток-шоу «Зворотного відліку» ведучими, і займають свої місця, після чого з цим проходом проходять, власне, кандидати і займають свої місця біля стійок. Поки кандидати заходять у студію, глядачі в цей момент чують історію їхню біографічну довідку, їхнього політичного минулого опису. На екрані це також з'являється, тобто знайомляться з якимось політичним бекграундом кандидата. Власне, після того кандидатів інформують про умови дискусії, про те, який регламент, які є блоки запитань, і розпочинається ця дискусія. Після кожного блоку експерти можуть поставити запитання кандидатам, і також кандидати можуть поставити запитання один одному. Але потрібно пам'ятати, що цей формат – це формат, розроблений суспільним мовником, і це дискусія у форматі ток-шоу «Зворотний відлік». Що стосується дебатів, дебати як такі визначені законом. Це закон про вибори президента України, стаття 62, і це є іншим форматом, тобто це не політичне ток-шоу. Це, власне, дебати за законом, і тут ЦВК вже визначає регламент і може змінити якимось чином формат. Чи надсилали ви запит до кандидатів? Власне, як відбувається запрошення кандидатів, як тільки оголошується двійка, що проходить до другого туру офіційного ЦВК, після того їм надсилаються офіційні листи на бланку за підписом голови правління суспільного мовника Зураба Аласані, і від них має бути отримана письмова відповідь. Наприклад, у першому турі до ток-шоу «Зворотний відлік» ми так само надсилали такі листи і отримували чи не отримували відповіді від кандидатів. Суспільний мовник у першому турі, коли запрошував трійку лідерів соціологічних опитувань за їхнім рейтингом до студії на дискусію, не отримав від них відповіді. Тобто на наші листи кандидати не надали ні згоди, ні відмови, жодної відповіді. Власне, ми були навіть готові проводити цей останній ефір ток-шоу «Зворотний відлік» у порожній студії, без жодного з кандидатів. Тоді ж за 6 хвилин до початку ефіру в студію прийшла таки Юлія Тимошенко. Ми були змушені екстрено змінювати декорації і готуватися до того, що все-таки в дебатах буде брати участь вона. Як, наприклад, це було у випадку з Анатолієм Гриценко, коли не прийшли інші двоє кандидатів, і він сам залишався в ефірі на дискусії. Проте Юлія Володимирівна не залишилась до дискусії, не відповідала на питання експертів. Вона просто прийшла в студію, привіталася, висловилася про те, що інших кандидатів немає, тому вона участі брати не буде, і пішла, і питання експертів, власне, гострі проігнорувала. Тому так само маємо розуміти, що закон з цього боку є дуже недосконалим, тому що він з одного боку зобов'язує суспільний мовник бути готовим і провести ці дебати, і ми готові. З іншого боку, він не встановлює ніякого обов'язку для кандидата взяти в них участь. Якщо кандидат не бере участі в дебатах, то час, відведений для нього, отримує інший кандидат. А якщо жоден кандидат не бере участі, то немає взагалі жодних санкцій до кандидата за те, що він не прийшов. Я думаю, що робота президента – це одна з найважливіших взагалі робіт, яка тільки може бути. І якщо ви хочете отримати цю посаду, посаду президента, то будьте готові прийти на співбесіду до свого роботодавця. А роботодавець – це український народ. І народ має запитання. Тому дебати для мене – це форма співбесіди. І чи буде якийсь регламент часу, за який має відповісти вам кандидат на ваш запит? Дивіться, ми можемо встановлювати якийсь час, там просимо відповісти за 3 дні, чи можемо просимо відповісти за 5 днів. Закон ніяк не обмежує нас в таких речах, що ми просимо кандидата колись там нам відповісти. Проте він знову ж таки не зобов'язує кандидата надати відповідь нам в такий строк. Тут у нас був один ведучий Павло Казарін, там у нас була інша ведуча Мирослава Барчук. Ось одразу напроти екрану, власне, 3 кандидати розташовувалися тут. Як ви пам'ятаєте, коли кандидат не приходив, ми ставили їхні манекени. Я дуже сподіваюся,
сподіваюся, що в дебатах в другому турі такої ситуації не буде, тому що хотілося б голосувати за президента, а не за манекена. От, і, власне, тут, де зараз є крісла, були стійки. Я думаю, що ми збережемо, власне, такий підхід. Тобто встановимо стійки аналогічні ці для кандидатів ось тут. І тут буде стійка для ведучого. Власне, так буде відбуватися шоу. Аудиторія, крісла, все залишиться на своїх місцях. Тобто тут є жива аудиторія, є журналісти, є запрошені експерти, які спостерігають за дискусією. Тобто це все залишиться так само на своїх місцях. От, можливо, будуть якісь невеликі зміни та перестановки, але думаю, що наші глядачі побачать це вже в ефірі. Наприклад, я прочитала буквально перед тим, як з вами зустрічатися, постанову ЦВК 5 років тому. І там дуже жорсткий регламент. Тобто національні теледебати не будуть схожі на зворотній відлік, якщо постанова буде такою ж, як минулого разу. А саме, там, значить, по 5 хвилин на вступне слово кандидату. Тобто це такий регламент, уже чітко прописаний. Потім 36 хвилин на вільну дискусію між кандидатами, яка в себе включає до хвилини питання і до 3 хвилин відповідь від кандидата. Тобто ведучий тут взагалі стоїть стовбнем. І по 5 хвилин, власне, на фінальне слово кандидата. Скажіть, а хто буде ведучий на теледебатах? Думаю, що Мирослава Барчук. А от щодо експертів, от які правила на теледебатах? Чи будуть от ще хтось в студії, чи будуть якісь експерти? Я повторюся, дивіться, в студії можуть бути люди, але це така мовчалива студія, тому що згідно тої постанови, яка була 5 років тому, ніхто не може висловлюватись, і навіть ведуча не може ставити питань. Вона представляє кандидатів, вони по 5 хвилин говорять, потім вона каже, ой, ось вільна дискусія, і вони 36 хвилин, до хвилини питання, до 3 відповідь, відповідають один одному, і 5 хвилин – фінальне слово. Але я хочу наголосити на те, що може постанова зміниться. Як ви думаєте, наскільки будуть впливати теледебати на рейтинг кандидатів? Хороше питання. Я зараз бачу по настроям суспільства, що вони щось прокинулись так трошки, і важливо те, що я не хочу купувати кота в мішку. Я хочу послухати, як кандидат в президенти, а власне мій майбутній президент, буде себе показувати потім на політичній арені, і в тому числі на міжнародній політичній арені. Тому що нам треба майбутнього президента уявляти на міжнародних, власне, зборах і розуміти, як він буде спілкуватися там, щоб, грубо кажучи, нам не було за нього соромно.